Вітаю, шановні телеглядачі, на ЮА «Крим. Тема дня». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. 10 січня Оболонський районний суд міста Києва провів підготовче засідання по справі капітана керченського судна «Норд» Володимира Горбенко, якого обвинувачують в скоєнні незаконного рибного промислу і порушенні порядку в'їзду та виїзду з окупованого Криму. Підготовче засідання по цій справі переносилося кілька разів, в тому числі через хворобу судді, неявку звинуваченого, а також його адвокатів. В цей же самий день Мустафа Джемілів, Ахтем Чийгоз, Людмила Денісова та Микола Полозов провели в Одесі зустріч з родичами захоплених в Керченській протоці українських моряків. За словами міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, МЗС разом з уповноваженою Верховної Ради України з прав людини Людмилою Денісовою розробили чітку тактику з повернення додому військовополонених українських моряків. Уряд України від 7 січня подав позов до Європейського суду з прав людини через захоплення Росією українських військовослужбовців у Чорному морі. Крім того, того ж 10 січня українського моряка Андрія Новічкова, якого в Ірані звинувачували у вбивстві матроса судна «Арезо», вдалося звільнити та повернути в Україну. Як це було, знають наші журналісти. Затримали на пароході, прийшли, попросили вийти, сказали, що їдемо в гостиницю, знімають з парохода. Завезли в суд, завели в кабінет, сказали «Убійця», пішло. Все. Вивезли, закрили, посадили. Громадянин Ірану, якого президент своїм указом помилував, вже перебуває на території своєї країни. Він повернувся раніше. Головне для нас – це результат. Результат в тому, що український громадянин, якому буду відверто, як ви питаєте, як він почував, я буду відверто, якому загрожувала смертна кара. Головне, що він повернувся. Олена Миколаївна, бабуся чекає. Їй позвонив президент України, попередив про повернення онука. Більш докладніше про стратегію звільнення українських моряків ми поговоримо з нашим гостем Борисом Бабіним, юристом-міжнародником, професором, колишнім представником президента України в Автономній Республіці Крим. Доброго дня, пане Борисе. Доброго дня. От це питання. От ми бачимо, як звільнили українського моряка з Ірану. Його вдалося, як нам повідомляють, його вдалося обміняти на громадянина Ірану Алі Джудея, якого в Україні звільнили. Винувачували в шпигунстві. За словами представників зовнішньої розвідки, пан Джедей вже повернувся до Ірану опівночі у середу. Подробиці цього обміну не повідомляються. Але от чому Іран взагалі йде на обміни? Міняє моряка на шпигуна. До речі, моряка, якого могли засудити на смерть українського. А Росія цього не робить. Чи в нас немає таких шпигунів, на яких ми могли би поміняти? Я думаю, що такого добра в нас багато, але на свободі. Не забувайте, кінець 18-го року, вирок одного з київських судів, де державне звинувачення підтримувала прокуратура АРК щодо колишнього заступника так званого губернатора Севастополя. Йому далі 5 років умовно. Понімаєте? Цікаво. І це по статті, я так розумію, яка передбачає 12 зрада, років. Так. 12 років. 5 років умовно. Прекрасно. Звісно, якщо ми, а це ж не перший випадок, ми знаємо, що декілька затриманих колаборантів також отримали за сприяння прокуратури АРК також умовні терміни. Хтось з них вже в Криму, хтось в інших місцевостях. В таких умовах дійсно ми бачимо, що бажання арештовувати іранських шпигунів і політична воля на це у нас є, а що росіян якось не складається. І це ставить питання, як нам звільняти військовополонених. Бо ми можемо виграти Європейський суд з прав людини, ми можемо вжити і маємо вжити інших заходів, цих питань, але це не гарантує, тим більше не гарантує сьогодні чи завтра, свободу нашим військовополоненим. Виникає питання, чому на зустріч з родичами військовополонених полетіли Мустафа Джемілів, Ахтем Чийгоз, Микола Полозов. Ну, я розумію, що Мустафі Джемілєву або Ахтему Чийгозу не байдуже, я розумію. Але скоро вибори, так. Так, але де? От, крім пані Денісової, там нема представників влади. От я хочу спитати. Я не знаю, як коментувати вірно цей процес. Я не беру в ньому прямі участі, абсолютно відкрий для дружніх парад будь-кому з тих, хто хоче працювати з цих питань. До мене не зверталися, можливо, це і вірно. Але насправді те, що відбувається, доволі сумно, адже багато механізмів юридичних
не використано, зокрема, це і Міжнародний кримінальний суд, і Міжнародний трибунал з морського права, це питання, знов-таки, до органів прокуратури, до МЗС і так далі. Щодо питань підтримки військовополонених, так, є рішення Кабміну, це дуже добре, родини отримали по 100 тисяч гривень, наскільки розумію. Щодо питань їх обміну, бо військовополонений – це не злочин, він може перебувати в полоні до кінця конфлікту, до мирного договору з Російською Федерацією, коли він у нас з нею буде. І в таких умовах нам і слід міняти. І це єдиний варіант їх звільнення. Значить, тоді перше питання. Яку би ви дали пораду по стратегії звільнення? Я давно давав ці поради, і можна почитати той план невідкладних заходів з протидії російської агресії, який ми розробили, схвалили, який зараз всі намагаються всіляко переховати. Там це все написано. Дуже просто. Правоохоронні органи по Криму мають займатися не фейками, не піаром, не самолюбуванням, не зароблянням невідомо яких коштів, а роботою. Процесуальною роботою. А той факт, що Росія не визнає моряків військовополоненими, чи вплине, чи може це вплинути? Це може вплинути на виграш у міжнародному суді. Але питання їх реального звільнення. Росія – це територія безправ'я. Ми сьогодні дають їм там вирок за неіснуюче порушення держкордону, завтра їм там плюсують 20 років за те, що він сусіда нібито там відлкою в камери пернув, а потім ще там за порушення правил режиму. Це Росія, їх нічого не зупиняє. Юридичні механізми там не працюють. Нам необхідні ці інструментарії, ці виграші в міжнародних інстанціях для тиску, для санкційних заходів. А хлопців звільняти слід іншими шляхами. Ну, давайте тоді все ж таки подробно. Як? Якими шляхами? Обмін. Лише обмін тоді і санкційний тиск. Тоді візьміть таку ситуацію. Наприклад, ми говоримо, що моряки є військовополонені. Це безумовно. Але, слухайте, а де військовополонені росіяни на нашій території? Якщо... Ми ж досі судимо всіх цих людей загальними судами. Ну, це питання до нас. Навіщо ми це робимо? Це, по-перше, це дуже, до речі, небезпечно в майбутньому щодо саме військовослужбовців Російської Федерації, захоплених нами, нашої території. Але статус юридичний обмінного фонду, як будемо його називати, неважливий. Головне, щоб інша сторона мала бажання це зробити. Це санкційний тиск, це суспільний тиск. Це бажання якось попіаритись, там, що ми своїх не бросаємо, все таке інше. Тут інших шляхів я особисто не бачу. І якраз готовності йти таким шляхом я також чомусь абсолютно не бачу. Повернемося до справи судна «Норд», тому що вона теж дуже цікава. 25 березня 2018 року прикордонна служба України затримала в акваторії Азовського моря рибальське судно «Норд». 30 березня 2018 року український суд заарештував «Норд». Потім була низка перипетій, звільнили, начебто, нібито були звільнені моряки, їм не було висунуто ніяких звинувачень, але вони чому? Чомусь півроку перебували в посольстві Росії в Києві, сиділи тут. Росія наполягала на обміні. Це та дивна історія. Самого капітана Володимира Гарбєнка 5 квітня в Херсоні група осіб намагалася відбити у співробітників СБУ. Тобто фактично вчинила напад на українських спецслужбовців, взагалі представників української спецслужби. От як ви можете це прокоментувати? Що це за історія з обміном людей, з нападом на українців? Ви знаєте, що нападу загалом це важко коментувати, бо всі знають нападників, хто як це робив, і ці люди на свободі. І їм, на відміну від наших військовополонених, ніщо, я впевнений, не загрожує. А чому так? Тому що Бенджамін Франклін є Бенджамін Франклін, навіть якщо його платять з Криму. І тому тут, в цій ситуації, важко казати, чому події розвивалися саме таким шляхом. Єдине, що можна юридично пояснити, чому суд над капітаном Норду в Києві, тому що у нас дуже странна юрисдикція по кримським судам. У всіх справах остаточні рішення мають схвалювати київські суди. Це абсурд, який був закладений в 2014 році в профільний закон. Це дуже зручно прокуратурі АРК, бо вона тоді має право знаходитись в Києві, а не там, де має бути. І це зберігається. Це дуже небезпечно, бо це порушення процесуальних прав. Коли пів процесу йшло в Херсоні, потім всі піднімаються, їдуть в Київ, слухають вирок. На місці адвокатів я б тут собі на Страсбург вже нарахував. Багато питань до української держави, не до Росії, будь-яких цих справ. Але маємо, що маємо. Ми, до речі, пропонували змінити цю підсудність. Усі профільні органи судочинства були з нами згодні. Ну, звісно, крім прокуратури АРК.
Слухайте, тоді поясніть мені, а хіба херсонські суди, які звільняють людей, Київські суди звільняють людей. Київські суди звільняють людей. Це ж питання вирішується в київських судах. В тому то і питаннячка. Цікава історія. Так, це тоді... дуже цікава історія. Чому дуже хочеться це залишити тут? Може, хтось тратить трохи гроші? Тоді виникає питання, якщо суди від кого залежить все ж таки впорядкування цієї юрисдикції судової? Верховна Рада має змінити закон про тимчасово окуповану територію, наскільки пам'ятаю, статтю 12. Це дуже просто. Це політичне бажання, одне голосування в парламенті чи два. Але це ж ніхто не робить. Навіщо? Чи є хоча б спроби написати такі зміни до закону? Ну, ми пропонували це. Кому? Ну, нашому керівництву, коли був представником, але... Тобто поки нема таких... Немає, в Раді немає зареєстрованих партій. Тоді поясніть мені, все ж таки, оцей напад на співробітників СБУ, який стався в Херсоні 5 квітня, він свідчить в тому числі і про величезний російський вплив в цьому регіоні. Коли ви робили доклад на комісії Верховної Ради, яка розглядає справу по Катерині Гандзюк, по нападу на неї, ваша доповідь вразила депутатів. Про це писав і Борислав Береза, про це писав Мустафа Найєм, що, в принципі, коли ви виклали ситуацію, яка склалася в Херсонській області, у народних депутатів склалося враження, що ця територія взагалі вже не керується з Києва. От поясніть, будь ласка, чи дійсно це так? Ну, по-перше, все ж таки ця комісія проводила тоді закрите засідання. Я не маю права розголошувати всі деталі того, що я там казав, але хочу зазначити, що я не відкривав жодних таємниць. І все, що розповів, ми писали і президенту України через адміністрацію, і це є моїх інтерв'ю за рік. Це не є таємниця, це загально відомі факти, які є в ЗМІ. Тому тут все ж таки і шановним народним депутатам, але й в першу чергу уповноваженим органам влади у сфері правоохорони, все ж таки варто цікавитись, що насправді відбувається в районах і регіонах, наближених до тимчасово окупованого Криму. Ну, це ж теж дуже показово, коли ви говорите, в принципі, те, що ви говорили протягом там року, полутора, там п'яти років, вказуєте на факти, які загально відомі. І тут виявляється, що це, Боже, це щось таке відкрилося людям несподівано. От я хочу зрозуміти, про що це мова? Про погану інформаційну політику? Про що? Що так, це погана інформаційна політика. У нас часто в Києві не розуміють, що відбувається в регіонах. Це проблема, це біда. І це питання до системи державного управління, де реформа не те, що назріла, але й перезріла насправді. І питання децентралізації, яке і триває, і знов-таки не завершено. І це питання змін системи управління на регіональному рівні. Це питання змін системи інформаційної політики, бо у нас є Мінінформполітики і тиша. Ну і а потім виявляється, що комусь відкрили Америку. Так. Тоді ще одне питання. А чи тоді говорилося, одразу після цього докладу, цієї доповіді, ви були пішли у відставку. От питання, чи пов'язана ваша добровільна відставка з тим, що ви відкрили депутата? Ні, абсолютно. На той момент, коли я пішов на тимчасову слідчу комісію, моя заява вже лежала на опрацювання адміністрації президента. Тоді чому? Яка причина? Ну, по-перше, все ж таки, коли представляєш державний орган, ти маєш повністю користуватися довірою цього органу і бути частиною системи. Якщо я відчував те, що все ж таки, можливо, питання ставлення до мене з боку мого керівництва не свідчить вже про повну довіру до моїх дій та вчинків, то, можливо, мені слід шукати іншу посаду. Це перше. І, по-друге, знов-таки, на вже літо 2018 року було чітке розуміння того, що якісь реальні заходи я вже на цій посаді здійснити не можу. І була смішна ситуація, коли будь-які пропозиції, які ми пропонували будь-якому органу, відкидалися не через їх зміст, а тому, що це пропонуємо саме ми, саме представництво президента. І за таких умов дійсно бути корисним суспільству, державі я вже не міг. Це не стосується питання президента, звісно. Це стосується питання системи державного управління, все ж таки, яка на сьогодні має певні вади, особливо на середній ланці, на ланці керівництва центральних органів влади. Тобто це проблема системна. Людині, яка не є важковаговиком політичним, як я, і це дуже важко зламати. Для того, щоб перебувати в лапках певні речі з питань протидії російської агресії з Криму, необхідно в багато кабінетах в Києві, хто кажуть, заходити з ноги, щоб тебе вислуховували. Якщо таких можливостей немає,
отримувати зарплату за те, що я просто в Херсоні сиджу і пишу папірці, це не для мене. Хоча можу сказати, що орган на момент моєї підставки вийшов на коефіцієнт корисної дії доволі високий. Ми реалізували завдання, передбачене указами, запустили всі форми роботи, які нам предписували чинне законодавство на підконтрольній території. На сьогодні, до речі, там є питання, бо до призначення представника чи виконувача обов'язків діяльність представництва певною мірою заблокована, бо у мого першого заступника немає повноважень, відповідно, в повному обсязі. І наразі чекаємо на відповідні кадрові рішення. Можливо, тому багато хто їздить в Одесу. Можливо. Тоді виникає питання про те, що все ж таки навіть звільнення моряків, те, що ви говорите, необхідні кроки, до яких потрібно вдатися і до яких зараз поки що чомусь ніхто не вдається, як то міжнародне морське право, залучення міжнародного кримінального суду. Що це? Це питання особистостей, системи, російського впливу, на ваш погляд? Все разом. Я можу привести приклад також те, що пов'язане з Норном. Ви знаєте, можливо, що у нас викрадали рибалок. Декілька разів це очаківський екіпаж 041, це екіпаж з одеситів Статарбунар, це два херсонських рибалки з стрілкового Гринічеського району. І знаєте, що саме цікаве? Їх звільнили окремих, і це була велика робота. Звільнено було екіпаж 041, крім капітана, і екіпаж одеситів. І цим людям, цим заручникам окупантів, які серед іншого доволі гідно, гідно поводили себе в ворожому полоні, не дали коштів. Наш Мінтот відмовився давати їм компенсацію. Знаєте, чому? Про це? Тому що вони неправильні. Як це? А хіба вони не є заручники? А це неправильні заручники. Так як вони неправильні, вони ж погані. Є справжні, непогані, вобрані кимось заручники, їм дають по 100 тисяч гривень. А щоб цим не давати, навіть переписали урядову постанову. Вони будуть судитися, свої гроші отримують рано чи пізно, і винні будуть покарані. Але це просто приклад ставлення. Знаєте, коли людина б'є по морді ФСБшника, і потім цю людину звільняють, і Україна каже, ти неправильний заручник. Можливо, у тебе неправильна національність, а можливо, тебе неправильно захопили в день прикордонну службу, коли всі прикордонники українські прогавили росіян. Це все було неправильно, тому ми тобі не дамо 100 тисяч гривень. Як це? Ну, глобари, не давайте. Давайте розпишемося в власній несистемності, волюнтаризмі, корупціоногенності. Давайте. Але саме тому наразі я буду працювати просто як приватна людина, як громадський активіст, чи як науковець, чи просто як людина, яка дає юридичні поради в цій сфері. Я думаю, що в нас ще попереду багато цікавого. В нашому ефірі Тарас Цимбрівський, це керівник агенції USAID з прав людини. Він говорив про те, що насправді він теж піднімав це питання по відшкодуванню моральних збитків і взагалі збитків для полонених. І він говорив, що є певний закон Мустафи Джемілєва, який передбачає чіткі категорії людей, де справа людини, затриманої на окупованій території, вона, якщо вона відпадає під категорію, то він автоматично має право на відшкодування. І він тоді говорив, що на сьогоднішній момент прийняття цього закону блокується, і тому гроші видаються за рахунок там рішення якихось комісій при Мінтоті, щось таке. От поясніть, будь ласка, от закон, який міг би, ну от про те, що говорив пан Цимбрівський, закон, який визначає чітко категорії тих, кого переслідують за релігійною ознакою, за там політичною ознакою, ще щось. Чи потрібен цей закон? І чому він не приймається? Там була схвалена урядова постанова. На виконання урядової постанови наказом Мінтоту була утворена ця комісія, яка і мала вирішувати ці питання. Але ж закон не є постанова. Це у нас є бюджетний закон, закон про держбюджет, передбачені ці кошти. Тобто первинний закон є, це закон про держбюджет, постанова на розвиток бюджетної програми – це легальний механізм. Але виникає питання, дуже просте, в Мінтоті утворюється якась підкилимна комісія, яка заявляє потім, що ми тут роздаємо гроші, а кому саме не скажемо, бо це ж політв'язні, це ж небезпека для їх родин. Тобто вони таємно роздають гроші? Ну вони, наскільки я знаю, в одному з інтерв'ю відмовилися казати, кому і скільки дали. Дуже цікаво, правда?
Дуже цікавий розподіл бюджетних коштів. При цьому, до речі, Мінфін категорично відмовився брати участь в діяльності цієї комісії. Я, знаєте, на місці Мінфіну так само б зробив. Чому ця? Хто контролює цю комісію? Мінтот. Мінтот. Сам себе контролює. Тоді виникає питання. В комісії чому? Родичі політв'язнів. Ну, це щодо корупційних ризиків. Чому, наприклад, представництво президента України в Криму не долучене до цієї комісії? Ми неодноразово, коли я був представником, вимагали включення нас в усі робочі групи, комісії, все інше з питань Криму. Через, ну, як то кажуть, принципову позицію окремих керманичів, окремих міністерств, нас не включили в жодну з них. Чи можна сподіватися, що коли після вашого звільнення, після того, як ви пішли з посади, що, можливо, наступного представника... Якщо це буде ваш колговик, або якщо це буде людина, яка буде прислуховуватися до порад цих посадовців. Перший варіант – це добре. Другий варіант – ну, краще б нікого не призначали. Ну, я вам можу привести приклад. Можливо, знаєте ви чи ні, за 15 місяців на посаді в мене не було жодного шансу поспілкуватися з міністром з питань тимчасово окупованих територій чи з прокурором АРК. А ви намагалися? Безумовно. У цих поважних посад не було часу спілкуватися зі мною. Ну, навіщо, дійсно? Це, слухайте, ну це говорить... Час скаржитись на мене, моєму керівництву, у них був завжди. Слухайте, ну я от вас зараз слухаю, це виглядає як взаємопоборювання між інституціями. Загалом в демократичній державі це нормально, коли є система розподілу стримань влад. Але в умовах агресії є все ж таки певне, ну, розуміння, що ми всі в одному човні. Ви знаєте, навіть коли в лісу пожежа, ну, звері рятуються разом. Бо це не час їсти один іншого. До речі, у нас в представництві було дуже добре взаємовідносини з усіма органами, де військовослужбовці, з усіма. Бо вони розуміють, що це війна. Які міжособисті стосунки, шановні, у нас тут, ну, фронт. І з ним у нас був дуже добрий діалог. Ми могли сваритися, мати різні позиції, але це була нормальна міжвідомча взаємодія, як це має бути. А не, вибачте, якась клоунада в окремих кабінетах Києва. Ну, принаймні, те, що ви сказали про один човен, я просто хочу нагадати, що українські човни захоплюються. І оце питання, чи оце взаємопоборювання не призводить до того, що людей не вдається звільнити вчасно, або принаймні не допустити їх ув'язнення? Ну, не допустити ув'язнення – це системна робота. Дуже важко не допустити викрадання. Це посилення всіх інституцій, це посилення морської охорони в першу чергу. І тут були вжиті певні заходи. До речі, представництво президента за півроку до ескалації конфлікту на Азові попереджали усіх і письмово, а потім і медійно. На нас тоді дивилися як на дурнів, знов-таки скаржили, що ми нагнітаємо. Але, вибачте, так все і сталося. Ну що ж, подякуємо нашому гостю Борису Бабіну, колишньому представнику президента України в Автономній Республіці Крим. І перед тим, як попрощатися з вами, мені хотілося б ще раз акцентувати увагу на словах нашого гостя про те, що насправді країну захищають навіть не люди, а інституції, які мають працювати чітко, злагоджено, тому що ми всі в одному човні. На цьому я з вами прощаюся. В студії з вами була Лариса Волошина. Для того, щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці. На все добре.